ефірі програма «Очі за тиждень» про найважливіші події останніх 7 днів. Дивіться далі. Від отруєння грибами у Львові цього тижня померло двоє пацієнтів – жінка ромської національності із Жидачівського району, їй було 58 років, та 73-річний чоловік із Радехова. Ще восьмеро пацієнтів шпиталізували до лікарні, з них двоє – діти. Усі постраждалі вживали бліду поганку, певні медики. Важчий стан у тих, хто з'їв більше отруйних грибів. У пацієнтів відмовляє печінка, то жодних прогнозів на одужання медики не дають. Через масове отруєння лікарі радять мешканцям взагалі не вживати гриби. Це є справді дуже тяжка форма, коли токсини руйнують клітини печінки. І, на жаль, методи лікування тоді є достатньо обмежені. Починається десь приблизно однаково. Це є нудота, блювота, проноси. Оце є перші симптоми недомагання, загальне недомагання. Оце є ті перші симптоми, які треба звертати увагу і негайно звертатися до лікаря. Здебільшого постраждалі самостійно збирали гриби, отруїлись у різних місцях, не за одним столом. Як пояснювали медикам, бліду поганку сплутали із сироїжками. Не встигли оговтатись після утворення проваля поблизу Стебника, як місцеві мешканці знову забили на сполох. Мовляв, через сув ґрунту тріщить по швах автошлях з Трускавця до Дрогобича. У дорожньому полотні виявили численні розлами, частина з них і справді з'явилась опісля обвалу склепіння рудників на закинутих калійних шахтах. Утім, стверджують фахівці, тріскала і просідала дорога роками. А такі ж пустоти є й під шарами асфальту, тож існує загроза, що шлях може зруйнуватись. Коли, з'ясовують науковці, а чиновники шукають кошти на перенесення самої траси та комунікацій. Шлях, що з'єднує Трускавець та Дрогобич, приблизно за пів кілометра від урвища. Наразі тут обмежили рух для вантажівок і встановили знаки про заборону зупинки. Усе через загрозливі тріщини в асфальті. Через цей землетрус провалилося і від цього пішли тріщини. Тут же ствол йде, розумієте? Тут виробітка йшла калійної солі. Те, що траса пролягає у потенційно небезпечній ділянці, підтверджує і директор підприємства «Полімінерал», що й добувало на цій території калійну сіль. Каже, шлях у зоні гірничого відводу одного із рудників, а розколи у дорожньому покритті з'являлися ще до землетрусу й обвалу породи. Фахівці фірми буцімто стежать за динамікою їхнього росту, проте небезпеки не бачать. Після провалу ми відмітили білою фарбою тріщини, і вони почали привертати до себе увагу. А вони як були до сьогоднішнього моменту, так і є. Є маршедери, які кожен день обходять трасу і оглядають ці тріщини. З документів, які надають маршедера, змін по тріщинах не виявлено. Саме неналежна діяльність цього підприємства начебто спричинила обвал та появу тріщин, стверджують в екоінспекції, вкотре звітують. Працівники не заповнювали порожнини рудника спеціалізованими розсолами, тому й обвалилась порода. Наразі шахту обстежують львівські науковці та експерти з Івано-Франківського інституту нафти й газу. Фахівці аналізують і стан автодороги. За попередніми висновками, ризик суву на ній таки є. Це ризик потенційний, що дорога може впасти. Так, він існує. Ні Трускавець, ні дорога станом на сьогодні не має загрози. Звісно, що це треба провести відповідні ще дослідження, щоб вони сказали, так, вона може обвалитись через рік, через 5 років, через 10. Але станеться це неминуче, переконує колишній директор підприємства «Полімінерал» Зиновій Варивода. Пояснює, під дорогою печери, стан яких ніхто не досліджував. Де провал, і де оті провалики, де дорога тріщить, там під тим десь 2 мільйони кубічних метрів. Пустот дорозі так косовно минає, і воно йде на село, в районі села Модрич. Закінчується нині. Десь провали там, ріка Вишниця, процес живий, кал живий. Підуть душі, вони прискорять навантаження буде. Розумієте, він завалиться. На підмогу вітчизняним фахівцям запросили німецьких спеціалістів. На дослідження з обласної скарбниці виділили 1,5 мільйона гривень. Вони триватимуть щонайменше 2 місяці. Тим часом проваля, наче магніт, притягує зацікавлених, і тріщини на дорозі їх не лякають. Та ну ціла не трісне, правильно, зупинитись встигне. На мою думку, це асфальт тріскає. Ну, можливо, там мікротріщини підуть чуть далі, але страшного не бачу. На перспективу, моя думка, треба робити об'їзну дорогу. Дорога Східниця – Пісочне, примикання дорога Дрогобич – Довголука. Далі у нас йде об'їзд через населений пункт Стебник. Так,
Як можна потрапити в Трускавець, оминувши потенційно небезпечну ділянку, демонструють схему об'їзду в службі автомобільних доріг області. Пояснюють, наразі чекають вердикту комісії з надзвичайних ситуацій, чи слід закрити шлях повністю. Тож розглядають можливість наступного року розпочати прокладення нової дороги до курортного містечка, якщо «Укравтодор» допоможе із коштами. Її протяжність буде 3,8 кілометра. Туди ми також розглядаємо можливість будівництва двох транспортних розв'язок, це на початку і на кінці дороги. Загальна вартість за попередніми підрахунками – це десь 113 мільйонів. Необхідно спочатку буде виготовити проектно-кошторисну документацію. Окрім дороги, треба перемістити також лінію електропередач та водогін. Проект для цього уже був напрацьований раніше. Утім, кошти на реалізацію, а це понад 200 мільйонів гривень, чиновники проситимуть в уряду. Ніна Сукач, Наталя Кулик, Олег Гонтарчук, програма «Очі». У Львівському перинатальному центрі, який 4 роки тому перетворили на руїни, переріжуть стрічку уже до кінця року. Принаймні у цьому переконують обласні посадовці. Втім, з трьох корпусів найкращого пологового Львова ремонтують лише два. Це все, на що вистачило 70 мільйонів, які цьогоріч виділили з державного та обласного бюджетів. Щоб прийняти пологи, стін замало, б'ють на сполох лікарі. Перелік обладнання для надсучасного закладу, який рятуватиме життя малюків та їхніх мам, поки лише на папері. Коштів на їх закупівлю тільки проситимуть в уряду. То, що встигне до Нового року у Львівському перинатальному народити перша пацієнтка – далі у сюжеті. Коридорами Львівського перинатального знову за довгий час почали ходити люди. Втім, поки що це не вагітні, а ремонтники. Нового підрядника обрали ще навесні. Тепер день у день із червня будівельники відновлюють те, що 2013-го місяцями поливав дощ і вкривав сніг. Наново ми все робили – штукатурення, підлоги, стяжки, отеплення, фасаду. Ми зробили тут вже повністю всі електромережі, все освітлення, підведене опалення. В кінці листопада були роботи завершені. Поки що ремонтують лише два із трьох корпусів медзакладу – пологовий, у якому народжуватимуть, та адміністративний. Тут в планах обладнати кабінети для медичної діагностики. В корпусі, то, що ми його називаємо Б3, де розташовувалося гінекологічне відділення, приміщення кафедри, відділення патології вагітності, екстранітальної патології, цей корпус не ремонтований взагалі. Треба забезпечити ще роботу інфраструктури, це має працювати камера дезінфекційна, пральня. У нас тут є приміщення кухні. Тож про гінекологію чи, до прикладу, нову їдальню навіть не йдеться. В управлінні капітального будівництва підраховують. За 4 роки вартість реконструкції львівського пологового зросла вдвічі, а це на 100 мільйонів гривень. Тому на що вистачило виділених коштів, те і розпочали відбудовувати. Загальна вартість будівельних робіт з обладнанням стане на зараз 201 мільйон. В цьому році заплановано 45 мільйонів з державного бюджету і 25 мільйонів з обласного бюджету. Це є ліжка-трансформери, зберігаються, які дороговартісні. І кожного відділення тут є і холодильне обладнання, і апаратура. Це лише частина медичних меблів та обладнань, яке роками простоювало на складах пологового. Чи придатне воно для використання? Фахівці запевняють, більше 20% уже точно ні. Найдорожчі кювези, апарати штучної вентиляції легень намагались врятувати і передали обласній лікарні. Втім, час понищив і їх. Головний лікар роздала обладнання по інших стаціонарах. Воно 4 роки експлуатується і невідомо, в якому воно стані. А відкрити це ми не маємо ще. З клятвою Гіппократа ми не зможемо роди прийняти. Без устаткування навіть у відбудованому перинатальному вагітних не приймуть. То, щоб не гаяти час, чиновники вже почали перемовини із Кабміном. Мінімальна сума для того, щоб на сьогоднішній день говорити про відкриття перинатального центру саме в частині пологовий будинок і відповідно лікарня, це десь є порядку 50-60 мільйонів гривень. Та найбільше перших пологів у перинатальному очікують працівники лікарні. 430 людей залишились за дверима медзакладу і без роботи. Професійні хірурги виявились непотрібними і роками відсиджуються вдома. Увесь цей час отримують не більше 2000 компенсацій щомісяця і втрачають стаж. Мені, щоб отримати рік стажу, треба відпрацювати 4 роки в іншій установі на чверть ставки. Тобто я втрачаю, звичайно, свої професійні всі навики. Тому що я мала 3 чергування в місяць, в той час, як я в перинатальному центрі мала свою цілу ставку. Операційна медсестра, яка має 25 років стажу, з якою можна стати і прооперувати будь-що, тобі не потрібний асистент, вона прибирає. Є люди, які піклуються про чужих дітей,
працюють нянями, є люди, які продають сувеніри. Щоб завершити історію довгобуду, ще доведеться знову попросити грошей. Щонайменше 60 мільйонів потрібно для відновлення уже гінекологічного корпусу. Втім, це з бюджету наступного року. Христина Величанська, Павло Замрій, Юрій Маковецький, програма «Очі». Гарячий душ раз на тиждень – приміщення, які десятиліттями не бачили ремонту. У такій зовсім некомфортній обстановці чекають на свій вирок підсудні у львівському СІЗО. Попри норми, здавалось б, такі речі вписуються в загальне уявлення про життя у слідчому ізоляторі. У стінах львівських бригідок осіб, яких ще не визнали злочинцями, утримують в нелюдських умовах. Камери, де на двоповерхових ліжках тісняться 17 арештантів, де не відчиняють вікна та немає води навіть, аби помити руки. Те, що зазвичай не показують пресі і про що замовчують, після численних інспекцій бачили наші журналісти. Будівлі львівського СІЗО понад 400 років. Наразі тут утримують 795 осіб. Здебільшого це підсудні, а також довічно ув'язнені. Перевірити побут львівських арештантів та умови, в яких їх утримують, зі столиці прибули представники парламентського комітету та Мін'юсту. Це їхній перший оглядовий виїзд у рамках реформування пенітенціарної системи. Щойно інспектори у двері одразу помічають порушення. Скажіть, будь ласка, от ми бачимо тут бойлер. Завжди є гаряча вода? Ну, практично завжди. Тобто можна гігієнічні всі процедури робити без обмежень? Насправді ж із рукомийника ледве дзюркотить холодна вода, в бачку унітаза взагалі порожньо, не працює також телевізор. У цьому приміщенні чекають на вердикт суду восьмеро неповнолітніх, зараз вони на заняттях. Утім, як виявиться згодом, це ще тюремний люкс. Ось у це приміщення доводиться прориватися мало не з боєм. І побачене шокує. Холодно, батареї в нас не гріють ніколи. Гризуни є, вони нам не заважають, нас розважають. Таргани теж нас розважають, тому що у нас тут немає чим розважитись. Є клопи в нас. Адже матраци, каже, не дезінфікують, не видають і постільної білизни, та найгірше – тут брудно і тісно. Ця камера розрахована на 19 чоловік. На даний момент часу, на сьогоднішній день, у нас знаходиться 17 чоловік. Якщо по стандартам українським 4 квадратних метра, ну не вистачає на метрів так 6-30, напевно. Пенітенціарники ж виправдовуються. Мовляв, переповнених камер з десяток та розселити утриманців не мають змоги через брак фінансування та законодавство. Проводяться ремонти. Ремонти проводяться нашими внутрішніми силами, можливостями. Закон на 4 метри розрахований тільки на відкриті зони, ті, що є в зонах. А в слідчому ізоляторі це є 2,5 метри на одного там ув'язненого. Не так, якби рахується ув'язнення, а не засуджені. Мін'юсті обіцяють відреагувати на побачені порушення та ініціювати покращення у новому законі. Адже поки держава не вкладає кошти у поліпшення умов за ґратами, змушена платити компенсацію тим, хто відчув їх на собі. За останні 5 років ми зробили аналіз. Україна зобов'язана виплатити за рішення Європейського суду більше 1 мільйона євро за позовами колишніх засуджених та ув'язнених. За результатами сьогоднішнього дня безпосередньо певні висновки будуть зроблені. Тим часом і досі тривають пошуки інвестору, який з нуля зведе у Львові новий слідчий ізолятор, а натомість зможе розпоряджатися приміщенням чинного. За підрахунками спорудження вартуватиме 25 мільйонів доларів. Ніна Сукач, Антон Лакіза, програма «Очі». Дрифтування, поліцейський розворот і керований занос. У Львові для патрульних стартували курси з контраварійного водіння. Вже тиждень, як столичні інструктори навчають копів кермувати в екстремальних умовах. 3, 2, 1, старт. Раз. Вказівки інструктора, як швидко вертіти кермом, і поліцейські виконують першу вправу – автосламом. Так зване фігурне водіння з об'їздом перешкод заднім і переднім ходом. А далі керований занос і славнозвісний поліцейський розворот. Такий знадобиться у погоні за втікачем чи при затриманні порушника. Аби впоратись з маневрами, патрульні мусять дослухатись до порад інструктора. Перш ніж розпочати практичні заняття, поліцейські освоювали теорію, проговорювали маневри на дорозі, опісля тренер аналізував помилки. Нажали, збросили газ, нажали, збросили. Зброс газу в момент повороту. Тестові заїзди на час, потім відрабатуємо слалом прямою, потім усложняємо, будемо слалом рознесений. И габаритная, во второй половине занятия будет у нас габаритная подготовка, там, движение задним ходом, парковки, там, разворот. У контр
аварійному водінні, відзначають поліцейські, найважче впоратися з кермом, аби машину не заносило, а екіпаж не постраждав. За весь цей період, як я є водієм, я себе привчив неправильно тримати руль. А саме сьогодні нам показали, як правильно тримати, як правильно працювати з рулем. Вибирати швидкість, яка буде балансувати з роботою з рулем. Це перша навчальна група, а далі контраварійні навики опанують ще 40 патрульних. Відтак передадуть досвід колегам. Пілотний проект запровадили вже у Харкові і Києві. Черга дійшла й до Львова. Тож, аби зменшити кількість побитих пріусів, а їх понад 12 за останні два роки, і запровадили таке навчання. Значна частина виконання службових обов'язків потребує оперативного прибуття на виклику або, наприклад, перехоплення чи погоня за порушниками та злочинцями. Відповідно, існує велика потреба у професійних водіях. Я готовий всі свої вихідні тратити, тільки щоб іти вчитись їздити. Дуже корисно. Курси з контраварійного кермування триватимуть до 26 жовтня. А в планах керівників навчити такому водінню усіх 700 львівських поліцейських. Марина Пітеляк, Антон Лакіза, програма «Очі». 14 медалей на 15-тьох привезла українська команда з ігор Нескорених. З них 4 вже у Львові. Наша країна вперше брала участь у змаганнях для поранених військовослужбовців, які 2014-го заснував принц Гаррі. Тому такий результат просто тріумфальний. Які враження привезли з Торонто наші спортсмени, дізнавались наші журналісти. Це прапор «Інвіктуса» з підписом учасників. Дмитро – єдиний з львівської команди виступав серед професіоналів, адже він майстер спорту міжнародного класу зі стрільби з лука. Після важкого поранення вирішив повернутися до змагань. З ігор привіз срібло. Чоловік закликає всіх ветеранів не опускати руки, а займатися улюбленою справою, аби відволіктися та хоча б на години забути про жахіття війни. Не суто там спортом займатися, а займатися, хто там в міру своїх можливостей, хто там на землі може працювати, хто там обробляти землю, хто обробляти дерево, там будувати, можливо, там хто там в комп'ютерах розбирається. Ну, є багато напрямків, де можна себе реалізувати. Колишній десантник, а сьогодні вже професійний спортсмен Роман Панченко привіз додому дві медалі з лучного спорту – золото в особистому заліку та срібло в командному. Після травми хребта військовий опинився в інвалідному візку. І саме спорт став рятівним колом. Спорт мне дал движение в жизнь, я ни за него не закрылся дома. Появились тренировки стабильные, то есть надо было постоянно выходить из дома, тренироваться, там, общаться с людьми. В Запорожье жизнь остановилась на ногах, во Львове я до ранения не был, и для себя Львов открыл уже на коляске. Мне понравился город, мне понравились люди. Нова життя чистого листа. Там ти живеш воспоминаннями. З Канади, крім медалей, привіз ще й мрію, щоб на спортивній базі «Скади» він тренується, встановили ліфт. Адже тренувальний зал розташований на 3-му поверсі, і туди спортсменів несуть на руках. В Торонто нас навіть автобус з пандусом, з ліфтом, підйомником зустрічав. А тут чого не коснісь, доступність ніякая. Навіть на тренувальну треба добиратися, на руках тебе заносять. Катя – єдина жінка в українській команді. Пройшла Майдан та війну, отримала контузію. Їй, як і іншим, важко було повертатись до звичного життя. І хоч стріляє з лука вона всього півроку, вже привезла срібло з Канади. Окрім протезування, за океаном дівчину вразила ще й реабілітація поранених військовослужбовців. Хоче, аби і в нас було так. На спортивній локації був би вільний доступ, і ветеран міг прийти і займатися там, де він живе. Біля себе хоча б ходити у спортзал чи в басейн. Це була б дуже така чудова нагода для того, щоб це просто для ветерана така буде реабілітація. Мама для лучників, саме так її називають спортсмени. Тренер Нескорених Леся Шах до ігор своїх героїв готувала всього півроку. Каже, їй пощастило, адже підопічні старанні. Жінка впевнена, саме війна зробила їх такими. Розуміння того, що життя треба брати вже сьогодні і максимально в них присутнє. Це тішить, це дає результати. Фінансову підтримку до ігор Нескорені частково мали від НАТО, частково від Міністерства оборони України. Після змагань Львівська обласна адміністрація пообіцяла купити лучникам головне знаряддя для тренувань, а міська влада виділила по 25 тисяч гривень кожному. Та цього замало. Потрібно, аби ніколи не бачили таких кадрів. Тетяна Шпрінгер, Олег Гончарук, програма «Очі».
Навідувати бурих ведмедів у притулку Домажир, що на Львівщині, уже цього тижня можна всім охочим. Будівництво майже завершили, тож прихисток для чотирилапих відкритий для відвідувачів. Зараз у притулку мешкає 6 клишеногих, останньою там оселилась ведмедиця Маня. Як освоюються ведмеді в новому середовищі, дивимось. Територія в 20 гектарів, де 6 клишеногих знайшли собі домівку, вже готова приймати перших відвідувачів. Поки тут є вітальна зона, а надалі мають облаштувати відпочинкові і дитячі майданчики. Екскурсії ж будуть проводити погодинно і безкоштовно, однак пожертви для тварин можна залишити. Хоч ми ще далеко не завершені в будівництві, дуже багато людей вже хочуть побачити ведмедиків. Вони хочуть подивитися, як вони живуть в набагато кращих умовах, тому ми готові якби вже приймати туристів. Перший камінь притулку заклали ще у травні 16-го. Саме тоді тут і оселився ведмідь Потап. Тепер у нього є ще 5 сусідів – ведмедиці Настя, Христя і Маня, і двоє друзів – Тайсон та Бодя. Роками над нещасними тваринами в клітках знущались господарі і тримали в жахливих умовах. Оскільки частина ведмедів утримується і на притравочних станціях, на загальних комплексах, бродячих цирках, то виникло питання, куди ж після того, як їх ми будемо звідти вилучати, будемо розміщувати. Вирішення знайшли саме тут. 4 вольєри, будинок для персоналу і огорожі. Загалом все будівництво вартувало 900 тисяч євро. Це спонсорські кошти. З наступного тижня почнуть зведення ще 2 загород, значно більших, аби бурі могли відчувати себе наче в лісі. Ведмеді, тварини повинні знаходитись в таких вільних умовах. Звичайно, повинна бути загорожа і мати всі умови, наближені до природних, включаючи ставки, харчування, відповідну територію. Привчають ведмедів до життя за межами кліток, годують і лікують 5 доглядачів. Це як волонтери, так і наймані працівники. Раціон одного ведмедя на день – понад 15 кілограмів їжі. Риба, хліб, горіхи і овочі, в залежності від стану здоров'я клишеногого. Погодувати одного вартує приблизно 400 гривень. Якщо ви побачите, так, є спеціальні конструкції, всі ці бочечки, кам'яні гірки, де корм ховають, так, щоб він як в природі. Десь поліз, наверх дістав, десь розкопав, десь знайшов, десь погрався, десь щось зробив. Навіть інколи робимо спеціальні пазли, коли ведмідь має зрозуміти, що відкрити, що закрити, щоб воно висипалося. Коли притулок повністю довершать, він зможе вмістити 30 ведмедів. А вже зараз 6 бурих чекають на своїх гостей щодня, крім понеділка з 10 ранку до 5 вечора. Марина Пітеляк, Антон Лакіза, програма «Очі». Цукерки розміром з людину, шоколадний млин, навіть потяг і той з солодощами. Цими вихідними у Львові стартувало вже 11-те національне свято шоколаду. Цьогоріч з мелених какао-бобів створили гігантські шоколадні скульптури, а шоколатьє поділилися найсмачнішими рецептами приготування солодких смаколиків. Який він шоколадний вікенд у Львові – дивимось. Ходьте на гарячий шоколад. Дивіться, який він смачний, солодкий, натуральний гарячий шоколад. Оплений, гіркий, солодкий, з прянощами і не тільки. Львівські кондитери на свято шоколаду привезли понад 400 кілограмів смаколиків. Кажуть, сьогодні ласони полюбляють шоколад пікантний, тож стараються догодити всім. Перець чілі та сіль, чорний шоколад в такому поєднанні має дуже неординарний смак, він дуже цікавий. Так само є шоколад з кавою, з сухофруктами, білий шоколад з ягодами воджі. У Палаці мистецтв облаштували дитячу шоколадну країну. Тут потяг перевозить солодощі, а територію щодня наповнюють новими шоколадними фігурами, яких витесують майстри. До прикладу, Антон, скульптор за фахом, шоколадним матеріалом працює вперше. 5-кілограмову солодку брилу до кінця дня планує перетворити в пам'ятник королю Данилу. Переважно ми на скульптурі робимо вироби з каменю, з дерева, але з шоколаду це робиться смачніше набагато. На найсолодшому івенті року серед відвідувачів також розіграють путівку за кордон. Дітлахів чекають майстер-класи, гігантські цукерки і ванна з шоколадом. Мені дуже сподобалось, як майстри роблять скульптури, але я би так не зміг, бо то треба мати дуже велике терпіння, і то дуже тяжко. Львовський шоколад завжди цінився і цінюється по сей день. Є традиційні скульптори і традиційні
традиційний вже інтерактивний музей шоколаду, але цьогоріч можна буде подивитися навіть на ванну з шоколадом, можна буде побачити і спробувати себе зіграти на шоколадних музичних інструментах. Солодкий ярмарок триває впродовж вихідних. Вартість вхідного квитка – 30 гривень. Який би там шоколад не був, немає нічого солодшого, ніж любов. Марина Пітеляк, Павло Замрій, програма «Очі». Дякую, що були з нами. Приємних вихідних. На все добре.